Через часті тресні дощі, поки з трави поряд із будинками на вулиці Весніна здійснюють вже вчетверте. Трава тут подекуди доволі велика. Місцевий житель Олександр радіє від того, що бур'яни знищують. Адже зауважує, в його родині є алергики. У мене внук алергик. Внук молодший алергик. Він на дачу. Коли його беремо, він дуже страдає, там і глаза, і чихає, і сльози, і нос, і все в місті. Тому, звісно, цю роботу треба робити, потім робити регулярно, щоб у нас трави не було такої, як часто буває, що все позаростає. Знищують бур'яни тут з самого ранку. Працівник Олександр, досвідчений косар, каже, займається цією справою вже 7 років. Єдине, що додає незручностей в роботі – сміття, яке несвідомі громадяни залишають в непризначеному для цього місці. Через це псуються мотокоси. Дуже багато бутилок, багато всього мусора лежить. Люди вибрасують це все в траву. Нельзя, леска летить. У керуючої компанії кажуть, косять траву за графіком і за заявками жителів. Ця робота входить до діючого тарифу. Знищують карантинні рослини в районах міста 2 бригади МДЛ. За тиждень приблизно косарі скошують траву на 10 гектарах прибудинкових територій. На серпень було заплановано скосити 40 гектар трави на прибудинкових територіях. А вже практично завершили ці заплановані роботи, 35 гектар завершено до кінця місяця. Заплановані адреси встигнуть обробити. Щодо складнощів, які є в роботі косарів, можна назвати те, що іноді, на жаль, люди паркуються на газоні прямо або впритул до газону, що унеможливлює якісний покіс. Тому було б таке прохання не паркуватися на газонах. Після покосу висота трави тут залишиться не вище 5 сантиметрів. Всю ж скошену зелень приберуть. Анна Крамаренко, Артем Тімченко, телеканал Z.